Я старий чоловік, я не розраховую, що я пройшов 100 років, але я намагаюся, щоб кожен прожитий день був не прожитий недарно. Міг би зараз дозволити собі бути в санаторіях і так далі. Ну і що з того? Кому що від того, що я там у санаторії полежав би на березі моря? А те, що я встигну зробити за цей час, те, що я встигну зробити, це вже на віки. Це не моя заслуга, це заслуга українського народу. А я тільки служитель. І що найбільше радує, що його праця насправді унікальна, над якою пан Микола трудився 35 років, так і бачить світ. 40 запланованих томів надрукованих вже є 36. Остання книга «Казки Галичини», яку нещодавно презентували у видавництві «Букрек», з'явилася завдяки небайдужим людям. Невідомо, коли б книга побачила світ, якби не такі наші благодійниці, як пані Юлія Квіт, Швець, у неї подвійне прізвище, і пані Марія Яців, яка живе зараз у Бельгії, а походженням є з Галичини. Загалом казки, які зібрав та упорядкував Микола Зінчук, це атлас фольклору всієї України. Тут всі області держави, регіони та райони. Прочитавши кожен том, відразу ж можна зрозуміти ментальність людей певної території, кажуть видавці. Казки Закарпаття, вони такі страшнющі трошки, демонізовані, видно, з угорського впливу угорської культури. А наші з Західної України свій мають свій відтінок. Наприклад, Східна Україна вже зовсім теж по-іншому розказує казки, і вони по-іншому звучать. До того ж, зібрані твори – це не просто народна творчість, але й мудрість, яку просто не можна втратити. І є багато таких, я кажу, несподіваних якихось порад і підходів. Навіть таке щось буває, що інколи, ага, ось як тут завернули, знаєте, і вже зовсім інакше якийсь підхід, не такий традиційний. Дуже багато якихось моральних речей і заодно житейських речей, і такої дуже багато житейської мудрості. Зрештою, про цей шедевр, вважають видавці, має знати весь світ. Тому вони домовляються зараз про їх переклад французькою мовою, аби потім подати 40-томник на номінацію нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Але перед тим, як завойовувати повагу та визнання Європи, ще треба знайти кошти для видання останніх 4 книг – «Казок Бойківщини», «Поділля» та «Придністров'я» і самим поважати та знати народну творчість, мудрість та унікальну працю видатного казкаря Миколи Зінчука. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.